Um sonho. Вечір добрий. Ми розпочинаємо наш вечірній ефір про головне в деталях. Говоримо про весняне спалювання сухої трави. Палити чи ні? Моя співрозмовниця Христина Перцович, керівниця прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашій області. Добрий вечір. Також будемо мати включення скайпом Ірина Дмитриш, екологиня, кандидатка біологічних наук, наукова співробітниця Галицького національного природного парку і Дністровського регіонального ландшафтного парку імені Дідича та Володимир Шеремета, керівник екологічного бюро ОГКЦ, професор, доктор богослов'я та екологічної етики. Вони долучаться під час нашої розмови. Отже, пані Христино, хочу запитати, чи вже палять люди суху траву? Вже весна потрошки вступає в свої права? Чи вже є такі випадки? Так, насправді тільки-тільки от весна вступила в свої права. Слава Богу, це було тільки на декілька днів. Це для рятувальників. Так. То вже тільки за цей короткий період уже було 50 виїздів на гасіння саме сухої трави. Чомусь тільки починається весна, Прикарпаття, та й, зокрема, і вся Україна перетворюється на таке жахливе видовище, коли повсюду все горить, коли всюди чорний їдкий дим, який не тільки шкодить здоров'ю наших мешканців, яких зараз і так дуже важко, яким зараз, тому що дуже багато людей хворіє на ковід, їм і так важко дихати, а вони ще мусять дихати оцим їдким димом, який виділяється під час спалювання сухої трави. Так само цей дим, коли палять поблизу автомагістралей, автошляхів, він закриває проїжджу частину дороги, і дуже багато дорожньо-транспортних пригод стається через це. До того ж, виділяються, звичайно, канцерогенні сполуки, які практично вбивають організм людини. І крім того, наші люди привикли вважати, що випалювання сухої трави сприяє родючості ґрунтів, а насправді буде включення еколога, він, напевне, пояснить. Це вимирає просто все живе, випалюється коріння і гинуть так само, як птахи, практично цілі популяції гинуть, так само тварини, які живуть в траві цій. І тому це непоправна шкода для довкілля, для людей, для природи і взагалі для всього живого. На жаль, ні застереження рятувальників, ні небезпека втратити своє житло не зупиняє мешканців нашої області перед спалюванням сухої трави. Насправді ці пожежі, вони гасяться набагато довше, ніж інші пожежі. Залучається набагато більше людей, людського ресурсу, матеріального ресурсу для того, щоб ці пожежі подолати. Тому що вони дуже швидко розповсюджуються, вони перекидаються як на ліси, так перекидаються на житлові будинки. Цього року вже був випадок, коли перекинувся на дачний вогонь, перекинувся на дачний будинок. На щастя, ніхто не загинув. Минулого року випадки загибелі були. Це переважно старші люди, які палять суху траву, бачать, що вогонь дуже швидко поширюється, вони не можуть самі його погасити і починають підручними засобами все ж таки гасити, падають в осередок вогню, через свій похилий вік немає такої швидкої координації, не можуть звідти вибратися. Такий випадок був. Минулому році це жінка 1935 року народження, ще двоє людей травмованих було саме через спалювання сухої трави. І найприкрішим є той випадок, що люди це роблять свідомо. Спалювання сухої трави – це… Нічому біда не вчить. Нічому біда не вчить. Це людський фактор. Саме через людей стаються оці масштабні пожежі. Як я вже говорила, вже близько 50 виїздів було рятувальників на гасіння таких пожеж. І ці пожежі, поряд з цими пожежами, виникають пожежі житлових будинків, виникають різні ДТП, де необхідно просто, щоб рятувальники допомогли у відповідний момент. Але дуже багато людей залучається до гасіння цієї пожежі і, відповідно, перенаправлення підрозділів – це втрата оцих дорогоцінних хвилин, які можуть рятувати людське життя через чиюсь отаку байдужість і недбалість. І це вже з року в рік рятувальники просять, рятувальники застерігають, наполягають. Проте ми бачимо, що все повторюється знову. Де найбільше таких випадків? Найбільше це Рогатинський район. Мені дуже приємно, що Косівський район, я звідти просто родом, і дійсно вдячна, що люди все ж таки більш свідомі, більш якось
дбайливіше ставляться, чи ну якось менше там пожеж стається більше на рівнинне, Городенківський район, по місті Івано-Франківську дуже багато, саме по Івано-Франківську дуже багато таких пожеж. Тому якщо в минулому році, наприклад, за цей період часу було 318 пожеж, тому що була дуже сонячна весна, дуже тепла погода була. Цього року 50 пожеж тільки тому, що паліїв трави зупинив Бог уже, напевно, що тому, що сніг, погода, яка не сприяє просто тому, щоб палили суху траву. Я хочу запитати нашу екологиню Ірину Дмитраш. Пані Ірино, доброго вечора вам. Доброго вечора. Доброго вечора, пані Ірино. Ви нас чуєте? Вечора, я вас чую. Скажіть нам, будь ласка, якої шкоди екосистемі наноситься, власне, ця дія людини, паління сухої трави? Є, бодай, якась користь від цього? Ну, мабуть, що ні. Користь доволі сумнівна. Єдина користь – це зупинка заростання трав'янистих схилів чагарниками. Ось, тому що вони також вигоряють. Зате шкоди набагато більше, оскільки ранньою весною починають цвісти первоцвіти. Це їхній період росту, розмноження, цвітіння. Далі вони вже так природою закладено, що відходять. Це єдиний їхній шанс дати потомство, продовжити свою популяцію. Ранньою весною прокидаються від сплячки комахи. Багато холоднокровних тварин, і вогонь просто їх всіх знищує. От, якщо порівняти по різних екосистемах, то найбільше страждають ліси і болота. Степові, лучні порівняно краще відновлюються після вогню, а ліси, де горить дуже швидко підстилка лісова, згоряють сухі трухляві дерева, а саме ці дві частини лісу є найбільш багатими на біорізноманіття. Такі гарячі точки – це лісова підстилка і старі дерева, де дуже великий світ комах, ентомофауни, де дупла роблять птахи, всякі мишки і так далі. Ось, і дуже вразливою також для вогню є болота. Хтось може подумати, що оскільки болота – це близько до води, то вони не горять. Насправді, дуже навіть горять. От, і дуже погано відновлюються. Вони взагалі, рослини болотні, не пристосовані до спалювання. Замість них зразу приходять бур'яни. Ось різні адвентивні види рослин, карантинні бур'яни приходять на їхнє місце. От, з тварин дуже сильно страждають комахи, не літаючі, які живуть у ґрунті, у підстилці, у сухій траві. От, деякі комахи мають такий цикл розвитку, коли вони в вигляді личинки розвиваються під ґрунтом і 20 років. І за цих 20 років дуже ймовірно, що вони загинуть через пожежу. І так і не стануть дорослими і не зможуть літати. Лазуни, жаби починають якраз, як тільки пригріває сонечко, пробуджуватись від сплячки. От, особливо небезпечними є пожежі в період гніздування птахів. Дуже багато птахів роблять гнізда у траві, безпосередньо на землі. От, і яйця можуть згоріти, пташенята можуть згоріти. Це дуже великі. А який найбільший міф людей? Вони думають, що це, власне, буде удобрювати ґрунт. Яка найбільший міф, найбільша помилка, власне, у спалюванні сухої трави? Ну, згоряє чорнозем, верхній шар ґрунту багатий на чорнозем. Він, оскільки це органіка, він також здатен горіти. Ось, і відповідно, з першого погляду здається, що ну, оскільки рослини здатні поглинати з ґрунту тільки зольні елементи, тобто те, що дає вогонь, власне, так? Він дає золу. Ось. Але якщо ми подивимося на перспективу через 50-100 років, то спалений 100 років назад ґрунт вже не дасть тих поживних речовин. Ось, що міг би дати не спалюваний ґрунт. Тому, якщо подивитися
підручник з бронзознавства, то в нас жахливі втрати за 100 років руднючого шару ґрунту. Йдеться втричі, якщо я не помиляюся, знизився рівень Чорнозему за якихось 100 років. Це катастрофа. Дякую. Це була Ірина Дмитриш, екологиня, кандидатка біологічних наук, говорила про непоправні втрати для ґрунту від спалювання сухої трави. Христина, ще хочу запитати, скажімо, що має навчити людей? Вже і високі штрафи уряд встановив. Чому не роблять висновки? Ну, насправді, тільки цього року вступив в дію закон, підписаний президентом України, про посилення адміністративної відповідальності за спалення сухої трави. І тільки якраз от такі штрафи грошові якраз і навчать людей. Уже в минулому році проводилися такі відпрацювання, ми постійно проводимо. Управління ДСНС в області постійно проводить рейди по щодо недопущення спалення сухої трави. На жаль, в самому управління немає таких повноважень накладати штрафні санкції, тому для проведення таких рейдів ми залучали працівників поліції, також працівників муніципальної служби, які вже безпосередньо накладали штрафи, складали протокол про адміністративне правопорушення. І вже, як ми бачили по статистиці, вже кількість пожеж в природних екосистемах суттєво знизилась. Також були проведені такі заходи, як оповіщення населення, тобто спецавтомобіль рятувальників, обладнаний спеціальним звуковим сигналом, який попереджував щодо недопущення спалення сухої трави, проїзди певним населеним пунктом, і вже люди більш відповідально ставилися. Дуже багато людей, вже коли чули цей сигнал, вони просто старалися самі погасити це полум'я і старалися якось, щоб не побачили. Прибрати свої сліди. І насправді от адміністративна відповідальність, штрафи самі, вони досить великі. Суттєво зросли. Я хочу запитати, що думає стосовно цієї проблеми релігія, церква, у пана Володимира Шеремети, керівника екологічного бюро УГКЦ. Пане Володимире, вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Слава Ісусу Христу. Ми мусимо, зобов'язані бути однозгідні в об'єктивній оцінці цього явища, підпалів, залишків рослинності, від якого справді шкода дуже, дуже велика. І, як вже було сказано, не лише для довкілля, але в особливий спосіб для самих людей, для їх здоров'я та життя. Я не буду повторюватися, дуже на загал цілісно була описана, так, яка шкода для навколишнього середовища. Я, можливо, хіба трішки акцентував деякі моменти, які, можливо, частково і були вже озвучені, зокрема, як вже було згадано, вогонь руйнує гумус, так, гинуть ґрунтоутворюючі організми та бактерії, які відіграють важливу роль в мікробіологічних процесах і, власне, допомагають рослинам засвоювати корисні речовини, що в свою чергу призводить до погіршення якісного стану ґрунтів і, як наслідок, до зниження урожайності присадибних ділянок та сільськогосподарських угідь. Ви попередньо колегу запитали стосовно так міфів, які домінують і спричинюють це явище. Так, я би, можливо, надов'язався трішки на це питання, і десь я є переконаний, що люди діють в добрій вірі, так скажімо, так? Тобто вони не хочуть зле зробити, вони не хочуть зле зробити собі передусім, так, своїм дітям. Вони хочуть щось добре зробити, хочуть навести порядок, хочуть, щоб було чисто, так? І в тому числі, як ви згадали, також існує цей міф, що підвищується родючість, але правда є цілком протилежною, насправді завдається значно більша шкода. І зрозуміло, що тут свідомістю треба багато працювати, бо теж прозвучала думка, що це якби свідомо роблять, але насправді я би все-таки сказав, що
не усвідомлюють до кінця, що роблять. Бо якщо б усвідомлювали всю ту шкоду, про яку ми сьогодні говоримо, то однозначно, щоб не було в тій кількості цих підпалів, так? Пане Володимире, ні для кого не є секрет, що, скажімо, люди ходять на службу і найбільше дослухаються до священнослужителів. Чи не потрібно цьому напрямку більш працювати, особливо у сільській місцевості? Цілком з вами солідарний. І я також вже не перший раз у вас в гостях. Церква почала говорити чи не одна з першої про цю проблему, як про також багато інших побутових екологічних проблем. Вже близько 11 років було перше офіційне звернення Бюро з питань екології загальнонаціонального рівня стосовно проблеми підпалів сухої рослинності, так? І ми намагалися системно описати цю проблему не лише для вірян, але на загал для свідомих громадян. Також ознайомитись з відповідальністю, яка має місце, але в особливий спосіб, звісно, що ми вказуємо, це є наша місія, це є перше завдання, щоб вказати людям, що вони мають як християни, чи на основі своєї віри, по-божому, по-християнськи ставитися до світу, який дарував їм Господь, і в тому числі також це означає не палити цей світ, не знищувати його, але, звісно, також не завдавати собі шкоду. Взагалі, церква трактує зловживання в сфері навколишнього середовища, зокрема, руйнування живої природи, як один з найважчих гріхів. Гріх, який кличе про помсту з неба. Знову ж таки, це не є якби просто гріх довкілля, так, чи якби екологічний гріх, як його називають, тому що людина є невід'ємною частиною екологічної системи, і все, що вона робить зле для екологічної системи, для свого протягу довкілля, за принципом бумерангу повертається, як вже сьогодні також було констатовано колегами, так, до її здоров'я, до її життя, конкретно в даному випадку, так. Люди дихають токсичним димом, та горять залишки, біозалишки рослинності. При тому вивільняється все те, що накопичувалося, так, хімічні елементи, токсичні елементи, ті пестициди, якими оброблялися сільськогосподарські рослини. Часто також горить сміття, яке потрапляє в вогонь, в тому числі пластиковий, і це ще додатково загрожує здоров'я, в тому числі спричинює виникнення онкологічних захворювань. І, зрозуміло, церква не може на це мовчати, і проводиться системна робота на парафіях. Звісно, це залежить насамперед від душпастиря. Ми звертаємося, до речі, ми будемо наступного дня завтра мати зустріч наших єпархіальних референтів з питань екології, Бюро з питань екології Української католицької церкви. І, власне, на порядку денному одна із таких ключових тем буде, знову ж таки, стояти питання підпалів залишків рослинності і відповідної роботи просвітницької із вірянами, щоб уникати, не допускати цього згубного для природи і людини явища. Я вам дякую, пане Володимире. Володимир Шеремета, керівник екологічного бюро УГКЦ, про долучення священнослужителів і церкви до цієї проблеми. Христино, скажіть, будь ласка, з ким ви найбільше працюєте, в рейди виходите, і як легше, скажімо, переконати людей не робити це? Насправді, якраз пан Володимир наголошував, ми вже досить тривалий час також працюємо з різними конфесіями, тому що якраз коли це застереження, що недопущення спалювання сухої трави звучить з уст священника на проповіді в церкві, то воно сприймається набагато краще, набагато свідоміше мешканцями нашої області. Тому ми так само працюємо в цьому напрямку. Ми працюємо як з дітьми, починаючи з садочка, навчаємо, що цього робити не потрібно. Так школи, так само вищі навчальні заклади. Залучаємо до цього різні верстви населення. Також проводимо як просвітницьку роботу, так проводимо і різні рейди щодо недопущення спалювання сухої трави.
Власне, скільки обходиться такий виклик? Напевно, не дешево, і специфіка гасіння такої пожежі? Насправді, це дуже сам виклик, насправді, дуже затратний. Як матеріально затрачаються великі кошти на сам виїзд, так само затрачається дуже суттєвий людський ресурс. Тому що дані пожежі, вони горять дуже довго, вони їх гасіння ускладнене, наприклад, поривами вітру. Така пожежа поширюється, може поширюватись до 30 кілометрів за годину, якщо сильний вітер. Перекидається на ліси. Уже того року було 8 пожеж лісів у нас. У нас взагалі територія нашої області найбільш лісиста. Також, що дуже небезпечно, перекидається на торфові поля. Так само минулого року в Рогатинському районі було майже 9 пожеж, де горіли торфи. І складність полягає в тому, що дані пожежі вигорають вглиб. Їх дуже важко погасити, і утворюються такі провалля, в які може попасти людина і може загинути навіть. Тому потрібно тільки, щоб все ж таки люди усвідомлювали, що вони творять просто не те, що незаконно, навіть перед Богом вони творять дуже, дуже погано. Тому що як гасіння таких пожеж дуже складне, так вони самі собі шкодять своєму здоров'ю. Таке допомогти їм в цьому переконати, на вашу думку, найдієвіший спосіб? Що? Штраф? Тільки. Розмови, бесіди? Що кажуть фахівці? Розмови, бесіди, звичайно, це дуже добре. Це багато людей, звичайно, дослухаються, звичайно, їх можна переконати. Але, на жаль, найдієвішим методом боротьби з цим – це є все ж таки штрафи. І я б хотіла зараз, користуючись нагодою, звернутися ще до голів, яких недавно тільки обрали, територіальних громад, щоб вони були все ж таки господарями на своїх територіях, вони можуть в себе на місці створювати як рейдові групи, які будуть виявляти паліїв сухої трави, вони можуть якось пропрацювати навіть механізм наповнення місцевого бюджету з залученням, наприклад, створенням чи муніципальної варти, чи будь-яких таких дієвих методів чи рейдових груп, які будуть відслідковувати і краще, ніж голова ОТГ, ніхто не знає там мешканців даного населеного пункту. Якщо буде голова територіальної громади авторитетом у своєму виборчому окрузі, тому там буде порядок. І також ще хотілося наголосити на тому, що саме до голів ОТГ, що створення добровільних пожежних дружин на території даного ОТГ суттєво знизить виникнення пожеж в природних екосистемах, так як ці добровільні пожежні дружини будуть перші реагувати на такі пожежі, які вони не допустять поширення швидкого розповсюдження таких пожеж на великі території. Я вам дякую за цікаву розмову. На жаль, наш ефірний час добігає кінця, тому ми говорили про шкоду від спалювання сухої трави, і тому варто прикарпатцям дуже добре задуматись, робити це чи ні. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого.